Ми в доволі короткі терміни, в силу різних обставин, сформували нашу політичну партію. Я можу вам зараз сміливо дати відповідь на питання, чи правильно ми зробили. Правильно. У нас сильні люди, у нас відповідальні люди. Ми багато що зробили, і ми набагато більше разом зробимо. Країні потрібна єдність. І від імені політичної партії «Народний фронт», від нашого Народного фронту, хочу звернутися до всього українського народу. Ми виступаємо за єдність. Ми виступаємо за об'єднання. Ми виступаємо за спільну боротьбу заради майбутнього країни і заради майбутнього українців. Для того, щоб ці зміни відбулись, потрібна більшість в парламенті і потрібен новий уряд. Хочу нагадати всім, що чинний уряд в повному складі йде у відставку перед новою Верховною Радою України і складає свої повноваження. Тому план, що робити, в нас є. Хто це буде робити? Всі представлені в Народному фронті. Що треба для того, щоб це зробити? Треба мати новий парламент і новий уряд. І саме для цього ми йдемо на вибори. Без феєрверків, без надмірних і непотрібних нікому слів і сподівань, прагматично, спокійно, правильно і впевненою ходою. Ходою назустріч до українського успіху. Дозвольте завершити черговий етап з'їзду, не закриваючи з'їзд, і вперед до перемоги на всіх наших фронтах.